Je to ďalší z série Ukrajinské s Jetým. Som v kapitole čísla 1. 4 auta. 4 mašiny. 1 rok. 1 rok. 3 študentky. 3 studentky. Це мої дві сестри. Toto sú moje dve sestry. Чотири студенти. Чотири студенти. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чотири роки. Чотири роки. Три студентки. Три студентки. Jeden rok. Один рік. Один рік. Два роки. Три роки. Чотири роки. Jeden rok. Два роки. Три роки. Чотири роки. Дві студентки. Дві студентки. Одна студентка, дві студентки, три студентки. Одна студентка. Дві студентки. Три студентки. Мої дві сестри, моє дві сестри. Чотири студенти і чотири студентки. Чотири студенти а чотири студентки. Jeden rok. Один рік. Два роки. Два роки. Три роки. Три роки. Чотири роки. Чотири роки. Перфектно.